В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. 49-річного чоловіка, який перебував під вартою у Хмельницькому слідчому ізоляторі, виявили повішеним в одній з камер. За словами заступника начальника соціальної виховної роботи та психологічної роботи Хмельницького слідчого ізолятору Вадима Остапюка, випадок стався 15 січня о 13-й годині. Тіло виявив молодший інспектор відділу режиму охорони. Керівництво установи призначило службове розслідування для встановлення причин скоєння самогубства. В одній з камер ув'язнений місцевий житель скоїв самогубство. Це багатомісна камера, там утрималось 8 осіб, які на той момент були виведені для надання їм банно-пральних послуг до банно-прального комбінату. Під час ця особа відмовилась від надання банно-пральних послуг, сказала, що приболів. Після повернення приблизно о 13-й годині він був виявлений молодшим інспектором відділу режиму охорони, повішеним на попереджувальні решітки, яка закріплює, відгороджує, не дає доступ ув'язненим до штучного освітлення. На місце була визвана слідчо-оперативна група поліції міста. Наразі триває слідство. Ім'я чоловіка у Хмельницькому СІЗО не розголошують. За словами Вадима Остапіка, чоловік раніше судимим не був. У нього залишилось двоє дітей. Вирок 8 особам, яких підозрюють у смертельному побитті чоловіка, виніс Хмельницький апеляційний суд. 6 взяли під варту у залі суду. Двоє підозрюваних відбули покарання під час досудового слідства та судового розгляду. Про це повідомила референт Хмельницького апеляційного суду Юлія Салдан. За її словами, усіх підозрюваних звинуватили у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого, та за статтею хуліганство. Також на користь дружини загиблого суд солідарно з усіх винних стягнув 500 тисяч гривень моральної шкоди. Ще 125 тисяч – на користь батька загиблого. Хмельницький апеляційний суд ухвалив вирок у справі про смертельне побиття чоловіка поблизу нічного клубу «Токіо», що сталося у 2010 році. Вісьмох обвинувачених визнали винними у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, а також у вчиненні хуліганства групою осіб. 6 із них призначили 9 років позбавлення волі, 2 із них 8,5 років позбавлення волі. Двоє з обвинувачених вважаються такими, що вже відбули своє покарання, тому вони вийшли з зали суду. Нагадаю, побиття, внаслідок якого загинув 30-річний Вадим Галузінський, сталося 26 липня 2010 року біля нічного клубу «Токіо». Вироком Хмельницького міськрайонного суду від 18 листопада 2013 року за фактом смерті чоловіка 4 учасників бійки виправдали. Натомість суд кваліфікував їх дії як хуліганство, вчинене групою осіб, і призначив їм по 2 роки і 6 місяців ув'язнення. Ще 2 осіб засудили за нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості та групове хуліганство. Строк їх покарання за сукупністю злочинів – 3 роки і 3 місяці. Інших 2 визнали винними у груповому нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого, і групового хуліганстві. Їм призначили покарання по 8,5 років позбавлення волі кожному. Дорожньо-транспортна пригода сталася в обласному центрі поблизу костелу, що на вулиці Західному Кружній. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, водій автівки ВАЗ «Шевроле Нива» в'їхав в Опель. Останній за інерцію зіштовхнувся з Рено. Водій, що спричинив дорожньо-транспортну пригоду, пройшов тест на визначення рівня алкоголю у крові. Прилад «Драгер» показав 2,58 проміли із дозволених 0,2. Наразі слідчі встановлюють причини аварії, повідомив Роман Мартинюк. Міський полігон твердих побутових відходів збільшиться на 2 гектари. Про це каже юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства «Спецкомунтрас» Євгенія Смолієнко. За її словами, міська влада закуповує землі сільськогосподарського призначення навколо сміттєзвалища для його реконструкції. Площа полігону твердих побутових відходів офіційно становить 12 гектарів. Щоденно туди звозяться від 200 до 250 кубів сміття, розповідає майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. Ну, якщо ви представляєте, кожен день 200 кубів, 200 тонн вивозять сміття, воно збільшується, воно ж не обменшиться. Воно вталується, пресується, як то кажуть, у нас ущільнює ще там трактор такий, який ущільнює її. Пересипка йде грунтом.
У рамках національної стратегії управління відходами міське сміттєзвалище збільшилось протягом 2 років. Частину міського сміттєзвалища планують накрити від усунення викидів вуглекислого газу. Діючий полігон планують реконструювати за європейськими екологічними стандартами, розповідає заступник міського голови Володимир Гончарук. Каже, для цього потрібно тимчасово розширити полігон за рахунок сільськогосподарських земель. Територія, на якій знаходиться теперішнє сміттєзвалище, тобто вона, скажімо так, територія, яка піддається динаміці. Тобто ми вже протягом, наприклад, найближчих 2 років збільшили територію сміттєзвалища. Це не означає з точки зору фізичного, да, що ми збільшили територію, на якій зараз фізично знаходиться сміття. Це означає, що нам потрібна територія для того, щоб розпочати цю роботу по рекультивації. На проект реконструкції полігону виділено 1 200 000 гривень з міського бюджету, каже юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства Євгенія Смолієнко. Зараз ми знаходимося на тому етапі, як я вже казала, що ми проходимо ОВД, оцінку на навколишнє довкілля. Далі, коли буде затверджено саму проектно-кошторисну документацію на реконструкцію, будуть виділені кошти, підписано додаткові угоди і будемо розпочинати реконструкцію. Будуть обладнані додаткові під'їзди, огорожа того полігону, як я вже казала, виділені додаткові земельні ділянки. І полігон буде знижено до рівня, який би відповідав державним нормам і стандартам. Сміттєзвалище з 1975 року знаходиться у застарілому стані, каже обласний голова громадської організації «Українське товариство охорони природи» Юрій Резніков. Звалище не може бути, чи як тепер воно називається, полігон побутових, твердих побутових відходів. Воно не може залишатися там, тому що з нього в район Озерний течуть постійно відходи, там і дощові води не виключиш. До кінця 80-х років не було такого поняття, як полігон твердих побутових відходів. І туди звозилось все, що вироблялось, які відходи були на промисловості, а промисловість дуже тоді активно працювала. І, напевне, зараз, напевне, ніхто точно не знає, що нижче під побутовими відходами знаходиться, і воно може складати якусь загрозу. Юрій Резніков не впевнений, що накриття частини полігону стримає викиди вуглекислого газу, та додає, завдяки рекультивації землі полігону озеленяться, а його площі зменшаться. Я не розумію, чи можна стримати викиди парникових газів, які є от вуглекислі гази, тому що вони все одно будуть утворювати і все одно будуть викидатися. Інша справа, що їх можна збирати і використовувати навіть на потреби самих адміністрацій полігону до тих європейських вимог, до європейських норм і традицій, то там акцент перший робиться на те, щоб не утворились відходи. Тобто зробити все, щоб не йшло на полігон, в плані тому, щоб зменшити навіть от прості паперові кульки. Реорганізація сміттєзвалища повинна розпочатись до 2020 року, кажуть у міській раді. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Зводити вбиральню у середмісті Хмельницького завершать наступного тижня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. За його словами, змонтовану вбиральню доправлять з Івано-Франківська. Загалом на її будівництво з міського бюджету витратити 950 тисяч гривень. Скористатися сучасним туалетом можна після оплати через купюроприймач. Вона має бути розрахована, економічно обґрунтована і затверджена рішенням виконавчого комітету. Ми зараз його встановимо, дамо в експлуатацію. Після того вона буде передана на баланс одному з комунальних підприємств, яке розрахує вартість. Василь Новачок каже, ціна послуг схожих вбиралень становить 5 гривень. Яка буде у Хмельницькому, поки невідома. Парафіяни колишнього жіночого свята Троїцького монастиря, що є пам'яткою архітектури, перейшли до Української православної церкви. Знаходиться монастир у селищі міського типу Сатанів. Про це повідомив митрополит Хмельницький Кам'янець-Подільський Антоній Махота. За його словами, сама громада знаходиться в колишньому жіночому свято Троїцькому монастирі, який наразі функціонує. Перехід відбувся вчора, 15 січня. Вчора, тобто 15 січня, на прийомі у мене, як правлюча архієрея, був священнослужитель отець Володимир і представники громади, які написали заяву згідно їхнього протоколу про перехід з ВЦ до Православної Церкви України. Я їхню заяву задовольнив, і вони прийняті в клір Православної Церкви України 15-ї автокефальної помісної Православної Церкви. За словами митрополита Антонія Махоти, з початку нового року в області до Української православної церкви приєднало 16 парафій.
Понад 200 спортсменів з 5 міст та 9 районів Хмельниччини сьогодні у легкоатлетичному манежі Хмельницького національного університету розпочали дводенні змагання з легкої атлетики. Головний суддя чемпіонату області Руслан Савченко повідомляє, спортсмени, юнаки і дорослі сьогодні змагалися у кількох дисциплінах. Бігу на 60, 400 та 1500 метрів, стрибках у висоту і потрійних стрибках та в спортивній ходьбі. На завтра у спортсменів заплановані біги на дистанції 200, 800 та 3000 метрів, 60 метрів з бар'єрами та стрибки в довжину. Головний суддя каже, за підсумками обласних змагань формуватимуть збірні команди юнаків та дорослих для участі у чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. Перший у 19-му році чемпіонат України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок стартував сьогодні у Хмельницькому. Упродовж 4 днів в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді змагатимуться 250 спортсменів віком до 23 років із 22 областей України. Світлана Поробок продовжить. Національні змагання з вільної боротьби серед чоловіків та жінок у Хмельницькому стартували. Сьогодні перший змагальний день. Боротимуться учасники перших 5 вагових категорій – чоловіки та жінки. Загалом же змагання серед 250 учасників розраховані на 4 дні. Зараз ви бачите сутичку в ваговій категорії 70 кілограмів між борцем із Київської області Олексієм Барутою та спортсменом із Донецької області Сергієм Лещенком. Із рахунком 11-0 переміг майстер спорту міжнародного класу Олексій Барута. Суперник не серйозний, звісно. Суперник не серйозний, але не можна розслаблятись. В будь-який момент доля поєдинку несподівано може змінитися. Як у сутичці між майстром спорту з Одеси Шамілем Захарєвим та кандидатом майстра спорту з Рівненщини Владиславом Сафроновим. Захарєв перемагав 8-0 та до завершення поєдинку Сафронов наздогнав суперника за балами та обігнав. У підсумку борець з Рівненської області переміг з рахунком 10-9. Мені здається, просто що я якби не здався, йшов до кінця, і це мені допомогло. Щоб виграти чемпіонат України, я ще ніколи не вигравав. Ну, я якби не в інтернаті, я сам тренуюся, сам з міста Здолбунів, Рівненська область. Так що як можу, так і виступаю. Представники Хмельницької області сьогодні теж змагалися. Голова Федерації спортивної боротьби Олександр Мозолюк каже, заявки на участь в чемпіонаті України подали всі дорослі спортсмени. Наша область теж представлена спортсменами, всі, хто тренувався, всі, хто стоїть на ногах, всі сильні майстри спорту, кандидати майстри спорту, всі приймають участь. Бо це є відбіркові змагання на чемпіонат Європи. Григорій Данько, який спочатку 2019-го очолив тренерський склад чоловічої команди України, каже, у боротьбі вільним стилем зараз криза. Команда в Європі займає 18-те місце по результатам минулого року. Тому якби керівництво змінило міністерство склад тренерів. Умови є, прекрасні умови. Головний тренер жіночої збірної команди України Володимир Євонов каже, у жіночій боротьбі ситуація краща. У всіх вагових категоріях у нас дівчата найкращі в Європі і у світі теж. Ми командою 4-й, 5-й, 6-й у світі. Пів складу збірної – це буде не склад світу, це буде зі Львова. Бравари – Київська область, Херсон, Харків, там трошки починають жіночу боротьбу, так, потроху було Донецьк. Змагання триватиме ще 3 дні, тож ми стежитимемо за їх перебігом та повідомлятимемо результати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.